Такий вигляд має пункт незламності в селищі міського типу Первомайське, що на Миколаївщині. Тут є інтернет, аптечка, можливість зігрітися та підзарядити телефон. Пункт працює цілодобово, говорить заступник начальника Первомайської селищної військової адміністрації Валерій Ліщук. Є у нас зараз Wi-Fi, але на той випадок, якщо не буде зв'язку, не буде мобільного інтернету, є у нас Starlink. Запас води тут і в загальному залі. Є продукти харчування в відрах сложені, теж там, ну, вистачить там на певний час. Є опалення, це буржуйка. Ну, якщо треба, є і електричні обігрівачі. У нас є і в запасі свічки, і медикаменти, і якщо треба, і памперси. Пункт незламності в Первомайському готовий на 80%, говорить Валерій Ліщук. Зараз ми готуємо запас, скажіть, палива для генераторів на випадок, коли нема світла, є у нас ще генератори. Окрім пункту незламності, в приміщенні облаштували тимчасовий прихисток. Ми планували такий прихисток давно. Розрахований він від 15 до 30 людей. Може розмістити на той випадок, коли будуть чрезвичайні події або блекаут. Для жителів Первомайської об'єднаної територіальної громади такі пункти необхідні, говорить жителька села Засілля Галина. Особливо, коли немає світла та зв'язку. От як телефон заряджений і все, знаєш, що можеш дозвонитися до того, до рідного. А це спитати, як ти, і де ти, що ти, це саме основне. Добре, що є такий пункт незламності. Я знаю, у Миколаїві дуже багато таких пунктів, я там не раз був. Тому дуже добре, що відкрите, і в нас ось такий пункт. Якщо буде блекаунт, або ще щось, то звісно, буду приходити. Директорка Департаменту соціального захисту Миколаївської обласної військової адміністрації Оксана Єльчиєва говорить, Кабінет міністрів України затвердив порядок організації та функціонування пунктів незламності. В першу чергу, звичайно, це засоби автономної генерації, це генератори, відповідно, з укомплектованими кабелями для зарядки пристроїв. Так? Окрім цього, також мають бути альтернативні джерела опалення, також мають бути засоби освітлення, це мають бути як і вуличні засоби освітлення, так і внутрі приміщення для того, щоб люди, звичайно, могли нормально себе відчувати. Також це має бути обов'язково аптечка з кількістю таких основних медикаментів. Місця розташування пунктів незламності розміщуються на офіційних інформаційних ресурсах центральних та місцевих органів виконавчої влади. За словами Оксани Єльчиєвої, у 2022 році послугами пунктів незламності скористалось більше 70 тисяч людей. Відповідає за кожен пункт незламності голова територіальної громади. Ніна Булах, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаївщина.